Вітання, друзі. Поновлю трансляцію Сум. Сьогодні 9 травня. Ось і неділя. І, як ви знаєте, або, можливо, ви не знаєте, від завтрашнього дня вся Україна переходить у жовту зону. В тому числі і Сумська область, і місто Суми нарешті, а, тому що ми перебували буквально місяць таким, під жорстким таким карантином. А, я думаю, кожна область його відчула перелісті на собі. Я це відчув у столиці, коли не міг користуватися вільно громадським транспортом, метро, і мені довелося просити товариша на велосипед. На щастя, він мені на більш ніж на місяць його дав, і я спокійно міг пересуватися столицею. Поза тим, як свідчать дані, останні карантин, тобто такі локдауни, вони все ж таки не допомогли, тому що локдаун у нас впроваджується переважно, коли немає свята. А на свята він відміняється або послаблюється. І як ми розуміємо, що засоби гігієни більша частина людей ним не користується. Ну, хоча також є багато думок щодо заходів безпеки, гігієни, що такі маски не допомагають, а такі допомагають. А насправді навіть я став. Більш обережнішим з багатьма масками я перекористувався, мабуть, три, трьома видами масок. Це загальні ці медичні, які взагалі, ну просто як така намордник, да, які не мають жодного шару захисту, вони дуже тонкі, хоча, в принципі, якби, зручні. І вони частіше за все валяються на. Дорогах, тому що люди викидають їх, або вони у них випадають, люди їх просто-напросто кидають. Є інші маски типу неопренові, от. їх на щастя чи на диво люди не викидають, тому що вони коштують майже 100 гривень за одну маску. От. Але вони переважно не мають клапана. І також є маски, так звані FF-2. Їх типів дуже багато. Я не буду перераховувати. Є ті, що з клапанами, є дешевші ті, що просто нібито з чотирма шарами захисту. Таку одну масочку навіть дві, я придбав. А Свята закінчуються, і знову контакти людей, начебто, вони зменшуються. Але тим не менше, ми бачимо, що. Статистика у нас дуже сильно гуляє. Чому у нас гуляє статистика? Переважно гуляє статистика через те, що так звані ПЛР-тести, які начебто робить, робляться в відповідних державних і приватних медичних закладах, вони там тривають добу, дві або навіть і тиждень. І ви розумієте, що більшість населення просто так. Пілертест не робить. Вони роблять це за якоїсь потреби. І ці ПЛР-тести, вони переважно платні. Тобто, розумієте, якщо я захворію, дійсно буде в мене небезпека хвороби, то держава мені за це сплатить. Але, вибачайте, а хто мене буде лікувати? Ось. А якщо в мене буде негативний пілер-тест, то, відповідно, держава буде. Казати мені цигіль цигіль я вважаю це несправедливим. Чому? Поясню. Ще поза минулого року, тобто минулого вірніше року, коли тільки починалася ця вся ситуація з Україною, з карантином, коронавірусом і цією багатній, Верховна Рада утворила за наказом президента так званий антиковідний фонд. Тому що в будь-якому випадку, якщо коло вас буде хоча б одна людина хвора, і невідомо вона буде мати чи британський тип, чи а, там, африканський тип, чи китайський тип, чи навіть той же самий небезпечний, ніби той індійський тип, або навіть американський тип, ви можете наразити себе на небезпеку. І скажіть мені, будь ласка, воно вам треба, мені особисто не треба. Тобто я вірю в те, що є здоровий глуст, і коли ти себе сам. Захищаєш від небезпеки, і навіть якщо ця небезпека вже мінімальна, але ти користуєшся все ж таки засобами гігієни і ну, не ражаєш ні інших людей, ні себе на небезпеку, тому що передусім є такий тип, як сплячий вірус. Тобто у деяких людей, можливо, навіть і у мене, я не знаю, я також кілька разів хворів на початку пандемії і нещодавно всередині. У мене була просто простуда. Ніс був закладений, але це тривало близько двох тижнів. От, і я не знаю, чи це була слабка стадія коронавіруса, або ж я просто простудився. Я припускаю, що я просто простудився. Але ж знову ж таки, це мої припущення. І я закликаю вас все ж таки бути обережними з своїм здоров'ям. І... Якщо людина до вас звертається без маски, тримайте її на відстані. Це нормально, якщо ви людині покажете рукою, щоб вона до вас не наближалася. Хай вона буде вам сто разів рідною, хай вона буде сто разів з вами пила, чи вона з вами ще щось робила, там, навіть там кращі побратим. Ви розумієте, що для вірусу, брат і сістра, воно не є важливим. Він передається до всіх. Це, як знаєте, як у старому фільмі ДМБ, коли один солдат, значить, із, чи з Вірменії чи з Грузії казав своїм солдатам-духом, ще молодим солдатам, вночі на чергуванні, ти бачиш харка? кажуть, ні, не, не бачимо. Приглядіться, ні, не бачимо, не бачите? От ви не бачите, а харюк є. Я згадую цю фразу, і в мене в голові випливає якраз оця відповідь. Ти харюка бачиш? Ні, не бачу. От ти не бачиш, а харьок Ну, Можливо, я трошки перефразував, але тим не менше вона є приблизно якраз такою. І чомусь не спішить нас усіх вакцинувати, але ми все ж таки віримо в позитивне. І сподіваємося, що в найближчі місяці, все ж таки для того, щоб рейтингу влади остаточно не впав в нуль і навіть нижче, нам все ж таки почнуть робити хоч якісь безкоштовні тестування. До речі, нагадаю, в інших країнах ці тестування безкоштовні і нам почнуть робити все ж таки вакцинацію, ніж не дострахуватися, тому що навіть здорова, позитивна, спортивна людина. Вона не обезпечена від того, що її може зачепити вірус такий, що її імунна система просто-напросто з цим не справиться. Ось. Тому не ризикуйте своїм здоров'ям, не робіть над собою експерименти, нехай над цим. Ці експерименти над собою роблять якісь там депутати чи олігархи, чи ще хтось, у кого багато дуже коштів, але мало голови. Хоча якраз ті, що без голови, вони якраз дуже обережно до цього відносяться. Пам'ятайте про це і бережіть себе. Слава Україні! І з виходом вас із локдауна. Сподіваюся, що все у нас буде Україна.